У сільській місцевості швидка повинна доїжджати до пацієнта за 20 хвилин. Останні 7 кілометрів до Липовця ми долали майже 40. Село Липовеччина Перечинщині розташоване за 12 кілометрів від найближчого пункту швидкої допомоги. Та гірською дорогою, яку місцями просто змило, залишивши лише острівки асфальту, їхати швидше, ніж 10-15 кілометрів на годину, неможливо. Різкі підйоми і глибокі ями може подолати далеко не кожен автомобіль. Тому місцеві на приїзд швидкої часто навіть не розраховують. Автомобілі із повним приводом лише доїжджають. Якщо з району виїжджати на наших таких швидких, то сюди вона, ну, в принципі, не доїде, а транспортувати на руках хворого 7 кілометрів, скажу так, там великі затрати часу. Вчасно тут не можна доїхати, ніяк, абсолютно. Якщо, не дай Бог, щось приступ на серце чи щось, то капець. Лікарі Турії Реметівської станції швидкої, які обслуговують це село, визнають, попри те, що у Липовець їдуть дуже швидко, у стандарти не вкладаються. Дорога занадто розбита і у деякі місця задньопривідний автомобіль взагалі не може виїхати. Воно буксує, зад веде і все, вперед, і не йде нігде. Навіть фельдшер йде пішком, де доходимо, йдемо, от та несемо на носилках або когось просимо довезти. Виходу другого не є. За 20 хвилин у Липовець, Лікіцар і Волуншора ми аж ніяк не можемося вкласти приблизно 25-30 хвилин, щоб ми доїхали до місця виклику. Наприклад, при гострому інфаркті міокарда дуже важлива кожна хвилина. Ця газель вже 8 років щоденно працює у 7 наближених селах, 4 з яких гірські. Водій швидкої каже, ходову через поганий стан доріг доводиться міняти щопівроку, а дрібні ремонти власноруч роблять ледь не щодня. Перечинська станція має 5 автомобілів швидкої, 3 у райцентрі і по одній у Турі, Хрематах та Порошкові. З усіх найбільш прохідний у гірській місцевості ось цей старенький ВАЗ. Машині вже 10 років, кузов з'їла корозія, зручностей нема взагалі, та вона ладна виїхати куди завгодно, кажуть медики. Зараз шукають спонсорів, аби відремонтувати, бо знають, взимку саме вона рятуватиме життя. Вона сюди йде і в гірську місцевість, і по селу великому. Вона і прохідна машина. Тому зараз ми хочемо підготувати машину, нашу спасательницю. Останній новий автомобіль швидкої Перечинський район отримував 2 роки тому. У село Порошково, яке обслуговує 9 сіл, з яких 2 високогірні, передали повнопривідний «Сітроен», який хоч і досить низький для більшості сільських доріг, але доїжджає до хворих. І зараз ця машина, я би сказав, не одне життя вже врятувала. На відміну від Турії Реметівської швидкої, де лікарі тішаться найпростішим препаратом, тут всередині все необхідне для надання першої меддопомоги. Є дефібрилятор у нас, є у нас кардіограф, є у нас електричний відсмоктувач, є у нас кисень у 2 балонах. Старий автомобіль, комплектація там бідненька. Єдиний медикамент є, щось покапаємо, в руках тримаємо, підключимо катетер, капельницю в руках. Хворий на носилках, ми так їдемо, і то все, мінімум. Медики Турії Реметівської станції кажуть, з цим автомобілем з острахом чекають зими, бо знають, що з кожним роком авто зношується, а дороги вкриваються більшими вибоїнами. Тому взимку знов найбільше працюватиме перечинський старенький ВАЗ, який доїжджає будь-куди. Щоправда, відстань від Перечина, де він базується, до Липовця майже 26 кілометрів, у той час як від Турії Хремат всього 12. Олександра Туранова, Любомир Шквара, Сіріус Ньюс.